меня? Ну, матч, матч, хитрый. Или скажи мне, кто там. Я люблю Королёв! Дима, я сейчас поменяю. Спасибо, Саша. Мне просто не всегда удобно, понял? Потому что зум... Привет. Привет. А ты не мог бы за ребят заполнить, потому что они не заполнили кубырику сейчас. Ты же знаешь, их... Вы, наверное, у них подписаны? Ну, ты слышал? Руля, ты слышал кричалку? Хорош! Да я слышал, только надо заполнять протоколы. Что начинает? Макс, ребята, Алекс, стали все спинами к Вове Гобову? Быстро, Рома. Да есть, номера ребята, есть. Алекс, спинами стали. Просто давай, иди, кто один. Наше начало, хлопцы. Да не, ну это уже что-то. Манян есть. Ребята, на ту сторону. Или нет? А, блин. Сука, чья? Маняныч. Маняныч. Макс, Макс, а можешь подойти протокол заполнить? Потому что забыли заполнить. Да нет, я случайно Богдан. Богдан, уходи, уходи. Богдан, десерт. Хорошо. Сейчас решим. Даже классненько становится. Третьего не хватает. У нас розпочинається поєдинок між колективами ФК Хурмата. Алекс. Є Сирі, є Стукін. І зараз буде, в принципі, я думаю. Думаю, буде дуже цікаво. Ого, пішла рубка невеличка зараз у нас команд. Ну що там? Отложений фол, команда Алекс. Ну і в принципі у нас зараз Катеринчук з'явився на полі. Катеринчук очнув зараз свого суперника, можна бити. Кутовий. Буде. Ну, друзі, можемо перейти зараз до складів команд ФК Хурма. У нас в оранжевих маніжках номер 7 Буров Антон, другий Глущенко Віктор. Також є у нас Єсін Кирил, воротар Коновал Максим, 8 Кужелюк Віталій, 10 Мотін Максим, 5 Хрипун Дмитро і 3 Чистяков Віктор. Зараз отримує жовту картку. Це другий фол, Алекс. Второе командное нарушение Алекс, и желтой карточкой отличается Герман Максим. Отложенный фол, ФК Хурма. Уткін з м'ячем. Так от, по складу команди Алекс, якщо так поговорити, то 69-й номер Герман Максим,
11-ка. Таранчук Руслан, перший у воротах. Андрій Кіріченко, другий. Листопадський Євген, третій номер. Роман Манян. Також є у нас Богдан Пулінець, восьмий номер Пулінець Тарас, п'ятий Сидоренко Ігор, 23-й Уткін Олександр, сьомий Шульга Євген. Відкладений фол буде. Я записал. И фол отложенный, третий. Третье командное нарушение. Алекс желтую карточку получает Уткин Александр. После матча оставь у себя там. Киря, оставь у себя в палатке, я подойду. Это последний. Играть! Поштовку пішли. Другий фол Хурма. Второй командний фол Хурма. Що ж, буде штрафний удар у нас, буде пробувати. Це відрахувати. У нас 5 метрів гравець. Глущенко, Глущенко проривається. Глущенко не влучає по м'ячу. Сам, пуля, сам! Пулінець, Тарас. Тарасик, вправо, хотів пробити зараз. Задача, взяти стяжки і по вот это, щоб я не та кепку я віддав. Ну на мою. Тільки треба знати, що треба все завісити. Все. Просто потім все завісити. До верху, щоб заміни теж. Коновал зараз м'ячем. Віддає передачу на Бурова. Буров у нас вперед. Все ж таки Тарас Пулінець. Листопадський. Роман Манян б'є. Гарний постріл від Роми. Гарний постріл. Можна було... Навіть було трохи... Незручно. Зараз вище воріт б'є. Шульга, не було кутового. Хотів технічно відіграти Чистяков Віктор. Отложений фол, ФК Хурма. Жень,
Можна? Такого Віктор міг зараз забити. Давайте, парні, агресивні, йо. Команда Снайпера була перетягнута. Зараз Роман Манян фінт Зідана показує, в руки влучило, ну такий же самий момент був. Руку влучило за четвертий командний фол, друзі. Це четвертий командний фол і буде пробивати. Роман Манян буде бити, розряджати свою гармату, б'є низом. Четвертий командний фол, ФК Хурма. Чотири фоли має вже ФК Хурма, зараз хотів Чистяку. Я ж записую, все, вот это четвертый был. Да. Уткін, передача на партнера. Пас на Катеринчука, можна продовжувати на правий фланг. Зараз атакують правим флангом гравці команди Алекс. Намагаються якось відіграти, зараз можна було бити, але перехоплення. Перехоплення від Хрипуна, вперед пас, але там Уткін відіграв. Катеринчук з Германом. Там Уткін вже з м'ячем на лівому фланзі, можна атакувати, віддавати передачу, там навіть зачепив зараз. Видання м'яча. Єсін відбирає. Герман водить м'яч на Шульгу. Шульга з Германом перепасовується, Герман. Дає на Шульгу, пас на Уткіна, приймає. Уткін, передача. Будуть просити тайм-аут колектив. Алекс, дуже жарко. Катеранчук, що буде віддавати передачу. Тайм-аут бере команда Алек. Дай пацанам, у тебе є? Сюди? Да. Парни, водичка є, возьми. Там бути лісом. Понятно, там організатор, всі будуть так. Боїмся. Що, пройшло все? Да? Заходь. З друзями. Да? Вчора позвонили. Сюди бути, бути. Давай. Уже. Сейчас. Боїмся. Давай, следующий игра. Готово. Форму нам выдать? Давайте начнем. Ливерпуль, Тоттенхэм.
сюда приедет. Форму вам выдать, Ливерпуль это на хем. Що ж, друзі, будемо продовжувати дивитись наш матч між колективами Хурма та Алекс. Поки що рахунок не відкрито, 0-0. І тут же у нас Кужелюк Віталій. Макс ніж, один защита у нас. Якось там. Рахунок поки не відкрито. 0-0. Собігрує Листопадський. Гарна передача була б на Катеринчука, якби вона дійшла. Який момент! Антон Буров забиває м'яч. На 14-й хвилині зустрічі забиває Антон Буров і виводить свою команду вперед. На 14-й минуті матчу голом відмічається Антон Буров, номер 7. А, Єсін? Так, поправка. Кирилл Есин отличается голом на 14-й минуте. Счет становится 1-0. Есть Манян. Манян, бросай Манян. Можно. Шульга с мячем. Листопадський справа. Нього. Хорошо. Женя, блядь. Поігракам зразу. Шульгає там пулінець замикати. Хотів. Дім, ти счет міняєш, Дім? Ще ж, 1-0, 1-0. Можна його. Осталось 4 минути до кінця першого тайму. Листопадський можна віддавати передачу направо на Маняна, але Листопадський вирішив себе там закопати. Вперед. Давай останні 4 минутки, зміна. Саня, а що ти несеш? Ні? Да оставь там. Ну давай. Маньян б'є кутовий. Буде кутовий. Та ну у мене така ж була рука. Сини, пацани! Давай, чи гра! І дуже високо м'яч вилітає. Тайм-аут бере колектив ФК Хурма. Тайм-аут команди ФК Хурма. Успокойтесь! Давайте, это не твоего. Выиграйте, пожалуйста.
одну стяжку взял? Нету больше? Все правильно, Виталик. Иди, значит, ты меняешь Давай, Виталик. Да вон на то, кто сядет, Виталик, Макс, ты защищаешь. Да, Макс. Там я не могу туда бежать. Все, давайте, видите, с Кириллом впереди, Виталик, с Максом сзади. Бежал, давай, пацаны, играл. Що ж, друзі, ФК Хурма у нас перемагає 1-0, Єсін забив, зараз було небезпечно, Герман, боротьба, зараз Манян вибиває дуже далеко м'яч. Максим! Граємо надалі. Ну навіщо Кожелюку біжати? Граємо надалі. Передача вперед. Єсін. Герман вставляє, не треба. Єсін, Кирил віддає зараз на Глущенко. І як тащить зараз Кіріченко. Тащить зараз Кіріченко цей момент. Удар від Глущенко зараз. Все ж таки пасами виходять зараз. Оборони, Манян. Єсін пробивав, але Манян. Все ж таки Манян полінається. Ух, як пропустив Листопадський, Герман. Технічно грає у нас Алекс. Скільки там? Іде остання минута першого тайму. Було порушення, можна відкладно не давати. Зараз зачепили Полінця. П'ята команда на рішення в Кахурма. Герман, лізе Герман спеціально на фол. Можливо, Кожелюк. Передача на Глущенко. Там вперед передача. Єсін, Єсін біжить. А там Кіріченко. Кожелюк. Передача. Мотін. Кожелюк з Мотіном там ззаду. І завершується перший тайм. Друзі, 1-0 попереду ФК Хурма. Я не хочу там погибать. Удар, і Катаранчук ледь не забуває. Друзі, ну у нас розпочався другий тайм між колективами ФК Хурма та колективом Алекс. Кожелюк забирає м'яч, Кожелюк буде бити, простріл Глущенко. І забиває гол Кожелюк. Все, забыли.
Защиту возвращаемся сейчас, ребят. Все четвером. На 22-й минуте матча голом отличается Виталий Кужелюк. Счет становится 2-0 в пользу команды ФК Хурма. Что ж, Хурма у нас ВД. Глущенко с мячем. Глущенко. Не до конца, до конца. Нормально, нормально. Четверка на нашем, алло. Все на нашем. Витя! Ну потом на паузу. Сюда, дали! Давай, всем. Дача Глущенко з м'ячем. Пас. Небезпечно було. Давайте будете свистіть. Давайте ви зараз получите. Давайте, давайте. Ви вже заробляєте. Ви нам показуєте, що нам робити. Глущенко отримав жовту картку. Хурма фол. Первый командный фол. ФК Хурма. Походку как робокопа можно? А какая минута? Надо в фильме сняться робокоп, чтобы такой походу. Не, ну согласен. Макс, давай, Макс, встречай! Ну, такого, да. Ну, друзі, жовту картку отримав у нас Віктор Глущенко у складі команди ФК Хурма за розмови. Кужелюк. Кужелюк несеться зараз. Чи було порушення? Ух, який удар! І Кириченко зреагував. Отложений фол. Отложений фол, Алекс? Отложений фол. Команді Алекса допіра команда нарушення. Манян прокидає, буде аут. Манян, передача, Листопадський з м'ячем. Блін, забили у тебе вчора балон з кислотою маленький взяти. Второе команда нарушення в КФРМ. На последнем ділянці маленький. Гарний зараз комбінацію. Як там Коновал відбив його? Вже начебто гол був, але Коновал потащив цей м'яч і отримав зараз Антон Буров прямо у голову. Вистрілив Пулінцю. Тарас, то на змінку біжить. Герман, передача. Сидоренко набирає. Максим Герман там якось накручує своїх опонентів. Ну, на мою думку, він так дуже хоче зблизитись зі своїм опонентом. Передача влучає в Маняна. Зараз Листопадський з м'ячем. Передача на Максима Германа. Сидоренко. Сидоренко. Герман, ну знову хоче якось накрутити, буде помилка. Ні, все ж таки немає. Кириченко. Кириченко під себе. Кириченко крутить свого суперника. Не вийшло в нього. Тепер Чистяков.
Чистякова передача на Антона Бурова. З лівої ноги б'є і там Сидоренко. І дуже далеко м'яч вилітає. Ну і продовжується поєдинок. Мотін буде вводити зараз. Аут. Передача Чистяков. Ух, там небезпечно. Уткін, Уткін, забирає м'яч. Уткін, як несеться, Уткін. Сьогодні вийдемо. Ух, який м'яч забиває. Тайм-аут бере команда ФК Хурма. М'яч забиває у нас. Капітан команди Роман Манян. А минута, Олег. 29-й хвилині зустрічі, голом лічився Роман Манян. Єсін, Єсін прокидає собі м'яч. Дуже задалеко. Шульга з м'ячем. Передача всередину. Листопадський. Листопадський розгортається. Ну. Там дуже круто. Дорофєєва, говорю. Дорофєєва. Єсін трохи сперед з прийомом не вийшло. Зараз Уткін, передача на Шульгу. І ось там Тарас Пулінець. І Максим Коновал таки перекваліфікувався. Він у воротаря вже досить багато часу грає. Чисто на воротах. Катаранчук, ух, який різкий цей гравець. Який різкий цей гравець, не було порушення, зараз Хрипун, ух, передача. Глущенко. Непогано грає зараз. Ближе к игрокам. Сюда, Коновал.
Это лишнее, Русь. Будешь продавать? Да, хорош. Умничка же. Где взял? Шел, хорош. Шире, шире. Трек заканчивай. Сели, сели же. Давай, давай. Продавать. По нашим сменка. Играем. Женя, садись. Вдвоем. И. Второй. Ждем, ждем, потом уходим. А время? Что до хера времени? Ну, сделаем, значит. Уходи, еще ниже! Хороший! Хороший! Не кидайся на него. На 32-й минуте два гола забил Виктор Глущенко из состава команды ФК Хурма. Счет становится 4-1 в пользу команды. Есть центр. Один. Один. Оранжевый. Можно право. Лево есть. Хорош, хорош, хорош. Так, Санек, надо ехать на посадку. Я не хочу там сам погибать. Там еще и вас с первой места. Так он хочет попробовать. Манян зараз атакує. Роман Манян буде під ліво робити. Ні, все ж таки під право, але Антон Буров прочитав. Глущенко проти Полінця. Полінець. Глущенко накручує. Полінця. Буров. Назад. Передача. Глущенко з Єсіним. На нашем смена тоже. Не бери, Макс, не бери. Макс, вышь, а Виталик. Тарас, на нашем сме. Ближе! Ну, кто? Богдан, вдвоем крой. Кто? Богдан, твой сзади! Удара, Витка. Реф, поле входит. Хорош. Нормально, Антон.
Зараз атакую Кожелюк. Кожелюк б'є, в дев'яточку пробивав. Кожелюк пробивав майже в 9, але там Кириченко потащив цей м'яч. І вже вище воріт Кожелюк пробиває. Все ж таки забивають м'яч Алекси. Чого ви кричите, ребят? Поїм. Розкожелюк пробиває. Руки були, це порушення. Второй командный пол Алекс. Куда? Зачем, блядь? Ребят, внимательно, внимательно. Аккуратно. Аккуратно. Опять, ребята. Витя, Витя, можно назад? Аккуратно. Хорош. Макс, Макс. Женя, ты с кем? Шульга. Шульга, с кем? Помогайте ему, помогайте. Остаться один, да. Сели. Кириченко буде водити м'яч зараз. Кидання. Катаранчук. Був поштовх у спину, ні? Хорош, Тарас. Назад, Тарас, возвращайся. Кожелюк. Катаранчук атакує. Антон Буров, передача, можна віддати Кужелю, б'є не по воротах. Кужелюк, перехоплення. Манян з м'ячем. Манян. Док надо? Колено? Сапи! Коновал. Зараз Роман Манян. Катаранчук можна бити. Катаранчук влучає просто. Спокойно.
завершився поєдинок з рахунком 4.